Пане Сергію, ну от трішечки зараз таких загальних, можливо, і політичних от трендів, але трішки і власне фронту. Це надзвичайно важливо, тому що врешті наш шлях до перемоги визначається в першу чергу на фронті. І навіть західні політики в моменти криштальної тверезості оцінки, так би мовити, вони обов'язково зазначають, що би ми тут не вирішували зараз, все одно результат залежить в першу чергу від Збройних сил України, від ситуації на передовій. І от коли говорити про фронт, я попрошу от на кілька точок звернути вас увагу. Давайте із Донеччини почнемо, із ситуації навколо населеного пункту Старомайорське. Аналітичний портал Deep State пише, що росіяни із селища Урожайне тікають фактично. І Ганна Маляр це підтвердила, заступниця міністра оборони, зазначивши, що сили оборони на цій ділянці мають певний успіх. І Старомлинівка так само от фігурує, назва цього населеного пункту, в усіх оцінках. Скажіть, будь ласка, от в чому стратегічність цієї точки, чому росіяни втрачають позиції, яке стратегічне значення має Старомлинівка? Ну, навіть якщо ми говоримо про те, що там відбувається, треба розуміти наступне, що наша тактика, яку ми застосували фактично з 12 червня, попри те, що вона виглядала дуже такою незримою, нерезультативною, вона дається в знаки. Противник, знаходячись під постійним тиском наших підрозділів на широких ділянках фронту, приходить до етапу виснаження своїх резервів, він кидає в бій те, що він може кинути, тобто на сьогоднішній день ще зарано говорити про прорив фронту, але говорити про те, що відбувається на лінії фронту з позитивної точки зору для України, вже можливо. Тобто треба розуміти, що ми просуваємося в Донецькій області від Великої Новосілки і до Бердянська, якщо можна так сказати. І в даному випадку і Старомайорське, і Старомлинівка слугують такими, знаєте, реперними точками, якщо можна сказати. Тобто фактично з виходом на Старомлинівку, з якої противник намагається контратакувати, ми виходимо на дуже важливий елемент, тобто ми виходимо до головної лінії оборони. А противник вже достатньо виснажив свої ресурси настільки, що вони намагаються стримати нас не на більш зручних позиціях, а там, де вони можуть стримати, не допустивши прориву. Це може, підкреслюю, це може свідчити про те, що резервів, які могли б надійно утримувати позиції, які знаходяться на південь від Старомлинівки, у противника не вистачає, і ситуація постійного тиску, яку ми створювали і продовжуємо створювати і виконувати, вона призвела до того, що противник відчайдушно намагається виграти годину, день, пару днів для того, щоб підтягнути все, що він може. За деякими даними, на деяких ділянках фронту вони змушені кидати в бій, знаєте, вже такі тік-ток війська, як підрозділи чеченців. Це говорить про виснаження резервів. Вони кидають в бій десантників, яких вони мали б тримати до відповідно до їхніх же нормативів, до критичних ситуацій. Тобто можемо сказати, що є таке напруження. І дай Боже, щоб нам вистачило сил, наснаги і впертості нашим воїнам, як ви правильно сказали, на лінії фронту вирішується зараз доля України, щоб ми змогли вистояти у цій, ну, вибачте, не військовий термін, але він повністю відповідає нелюдській боротьбі у протистоянні з таким серйозним ворогом. Пане Сергію, от я правильно розумію ваш висновок і оцінку, що якщо є якісь, бодай, точкові ознаки того, що у росіян в чомусь виснажуються ресурси, в ідеалі тиск от сил оборони, Збройних сил України має бути таким же або навіть зростати в цих точках. Тобто ми не можемо давати якогось такого люфту для перегрупування або до оснащення, або до везення. Жодним чином. Абсолютно правильно ви мене зрозуміли. Треба розуміти, наскільки складною є зараз ситуація, тому що, знаєте, не може оцього останнього подиху не вистачити. Тому ми уважно спостерігаємо за розвитком ситуації, тому що від того, чи вистачить цього подиху, чи не вистачить, залежить майбутнє наших операцій на півдні, ну і загалом продовження цієї війни. Пане Сергію, от питання, яке зависає в повітрі, але я навіть, от я його озвучу, але я не буду просити вас на нього відповісти. А це, якщо це, ну,
війна на виснаження, але це і протистояння таке коротше. От зараз прямо теж це зіткнення на виснаження, на затягування ресурсів, додаткових резервів. То чи є ці резерви у нас для того, аби підтримувати ці зусилля? Але поки хай оце просто буде знаком запитання. На нього, мабуть, не варто формулювати навіть відповідь. Пане Сергію, але ви сказали про те, що Збройні Сили, от наступаючи поступово в своєму можливому сьогодні темпі, вони доходять до головної лінії оборони. А що значить головна лінія оборони росіян? А це от друга із можливих, чи там третя із можливих ліній, які вони підготували, чи це щось таке специфічне? От що це така головна лінія оборони? Ну, для пересічного громадянина це фактично друга лінія. Просто треба розуміти, що є таке поняття як передпілля або передові лінії оборони, які противник намагався отримати будь-якою ціною. І не втримавши ті позиції, щонайменше на двох напрямках, ми вже отримуємо вірогідність і можливість того, що ми просуваємося і виходимо до основної лінії. Uh-huh. Знаєте, тут не треба демонізувати можливості противника щодо цієї лінії. Я спеціально звернув увагу, що противник вже кидає в бій додаткові ресурси, додаткові резерви. І тут треба усвідомлювати наступне, що люба лінія оборони, вона має сенс тоді, якою б міцною вона не виглядає, якою б інженерно відпрацьованою і унікальною вона не була, вона має сенс тільки тоді, коли її обороняють мотивовані війська в достатній кількості, достатньо забезпечені. Я спеціально наголошував на тому, що мова йде про те, що ми виснажуємо ресурси, ми вибиваємо російську артилерію для того, щоб мінімізувати можливість спротив на цій головній лінії оборони. З проривом якої ми фактично виходимо на оперативний простір, ми, скажімо так, росіянам буде вже не переливки, якщо ми просунемося вперед, а з виходом на узбережжя Азовського моря, чи це відбудеться в районі Мелітополя, чи це відбудеться в районі Бердянська, не має значення, або на інших напрямках, зокрема, ми мало згадуємо Вугледарський напрямок, це він так само залишається досить пріоритетним. Справа розгрому противника на півдні буде справою тижнів або місяців. Пане Сергію, а правильно я вас розумію, що шанс на вихід на цей оперативний простір він є як з боку Запорізької області, так і з боку частини Донецької області. Так, фронту, от і на ділянках фронту в різних областях, так? А, спрощено так. Ви знаєте, ми на сьогоднішній день, ну скажімо так, з медійної точки зору, в основному зосереджуємо нашу увагу на двох напрямках: на Бердянському та Мелітопольському. Я так похідно згадав Вугледарський напрямок. Ми не маємо права забувати і Васильівський напрямок, де так само можуть розвиватися досить цікаві події. І вже похідно від Васильівського напрямку або успіхів на Мелітопольському напрямку не можна забувати наші плацдарми на лівому березі Дніпра в районі казачих лагерів або в районі Олешків. Там ситуація складається таким чином. Звісно, не йдеться про самостійний наступ через Дніпро, тому що це надскладна і фактично неможлива в сьогоднішній ситуації для нас операція, але проведення певних рейдових дій, які ми вміємо проводити і досить ефективні цьому, може призвести до катастрофічних наслідків для російської оборони. І, власне, виходячи з цього передбачення, вже є інформація, що херсонські колаборанти поступово переміщають свої родини і самих себе до Криму. Пане Сергію, от і раніше саме до цієї тактики схилялися Збройні Сили України, не лобові атаки, там якихось укріплень в населених пунктах або окремих ділянок фронту, а такий обхід, так би мовити, виснаження логістики і змушування ворога залишати ось ці місця. Скажіть, будь ласка, сьогодні взагалі така тактика придатна до застосування? Чи росіяни такі от суцільні лінії побудували, що їх, так би мовити, не обійдеш? Ну, знаєте, фізично неможливо, попри те, що ми бачимо перед собою карти, де зображені такі 10-сотеннокілометрові траншеї, фізично розмістити такої кількості війська там неможливо. Має бути організована система управління вогнем, система взаємодії, мають бути ділянки, які мають таке перекриття різними частинами. Тобто ми саме цю тактику і застосовуємо, тому що противник своїм власним досвідом показав, що штурмувати позиції в лоб – це невдячна справа. І
втративши цілий корпус вагнерівців в районі Бахмута, не треба більше ніяких підтверджень, що ця тактика є хибною. Звісно, ми такої тактики не дотримуємося, і ми використовуємо всі можливості для того, щоб здійснити обхідні маневри, витісняючи і вибиваючи противника, наносячи йому флангові удари з метою перерізання і його комунікації, і примушення або до панічної втечі, або до капітуляції. Пане Сергію, от на південь трішечки давайте ми подивимося. На Херсонщину ви згадували вже про неї і про ось ці плацдарми на Лівобережжі, чи якісь певні ділянки, які Збройні Сили України створюють, намагаються утримати. Врешті про них звітує меншою мірою українське командування, більшою мірою розвідка, зокрема британська розвідка. Але от наскільки великий шанс цим скористатися, і що, власне, собою становить ось така можливість? Ну, знаєте, як я сказав, не йдеться про те, що на цьому напрямку ми будемо здійснювати якісь самостійні бойові дії. Але достатньо подивитися на карту і подивитися, в яких локаціях ми проводимо наші операції, щоб з'ясувати, що Олешки – це фактично пряма дорога до Янікапу. Якщо ми говоримо про Голу пристань, про козачі лагері, то так само комунікації, які ведуть на Крим. Тобто уявіть собі, якими будуть наслідки рейдових дій, які можуть бути, повторюю, проведені у сукупності з фронтальними атаками в районі Васильівки по тому напрямку. До речі, це дуже важливо, тому що на шляху наших військ є ще й Енергодар. Тобто, які катастрофічні наслідки це може мати для противника, якщо ми вийдемо на узбережжя там в районі Скадовська або взагалі на Єнікапу. Пане Сергію, от дуже опосередковані, так би мовити, ці дані, але все ж таки, мабуть, ми теж не можемо їх не враховувати. А по-перше, було повідомлення, що росіяни, от власне, із Херсонщини частину підрозділів забирають і ними намагаються в Запорізькій області фронт укріплювати, навіть на Донеччину перекидають. Але от навздогін багатьох інформацій про те, що не все просто, так би мовити, із забезпеченням, із реалізацією російської армії, свідчення комбата Томова російського, полоненого, про те, де розташовані підрозділи на Херсонщині, і, власне, про те, що вони мають дуже серйозні проблеми. Чому це з'являється і ця інформація що дає нам? Ну, по-перше, цю інформацію ми знаємо і володіємо її в повному обсязі, і саме тому ми проводимо такі активні рейдові, підкреслюю, рейдові дії на лівому березі Дніпра. Ми намагаємося робити, і, до речі, це одна із задач, які поставлені нашим розвідувальним і диверсійним підрозділом на лівому березі Дніпра, відтягнути на себе максимальну кількість резервів, які противник відчайдушно намагається застосувати на інших ділянках фронту. Тобто, знаєте, створити таке натяжіння, яке у слабкому місці просто лопне і призведе до обвалу фронту. І саме таким чином ми намагаємося розтягнути резерви противника, сковуючи в районі Олешек, сковуючи в районі козачих лагерів, наносячи удари по об'єктах противника, і це дає вже результати. Тобто, ну, фактично, знаєте, з певним допуском ми можемо говорити про повторення херсонського алгоритму, коли ми протягом місяців наносили удари по базах логістики противника, знищуючи комунікації і забезпечуючи просування наших військ. Тому що можна мати переважну кількість гармат, можна мати переважну кількість танків, але якщо ті гармати і танки не мають снарядів, якщо ті танки і гармати не можуть переміщуватися, то вони перетворюються в купу металевого брухту і перестають бути зброєю. І на це, власне, робиться ставка таких асиметричних дій українських сил оборони. Пане Сергію, буквально останнє запитання, менше хвилини вже до завершення спілкування нашого, але от що може бути критерієм цього, як ви кажете, критичного напруження чи розтягування російської військової машини? А ті дані, от що Руха теж, наприклад, повідомляє, що певна така деморалізація серед колаборантів і військових російських на півдні Херсонщини, чи от знову якісь особливі події, що навколо Кримського мосту відбуваються, ушкоджене, не ушкоджене, але ми розуміємо, що власне неспокійно, якщо навіть самі задимлення роблять, що може бути ознакою критичного напруження системи? Ну, ознакою критичного напруження системи в лінійній фазі може бути дві локації: втрата противником Стормлинівки, про яку ми вже з вами говорили, та втрата противником Вербового.
Тобто при прориві цих двох ліній оборони фактично ми говоримо про те, що противник втрачає можливість контролювати ситуацію, оборона сегментується. Він, звісно, може провести там певні дії, а, скажімо так, головним індикатором кінця російського фронту на півдні буде захоплення Токмака. Визволення, вибачте, визволення Токмака. Дякую дуже за сьогоднішню розмову, пане Сергію. Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». Чекаю на нові зустрічі і дуже сподіваюся разом з усіма нашими глядачами і цілою Україною на хороші новини для аналізу.